У столиці Покуття вшанували День битви під Крутами. 29 січня у 1918 році на залізничній станції поблизу Києва відбувся нерівний бій між студентами та більшовицькою армією Михайла Муравйова. 300 молодих людей захищали нині столицю України. Їм протистояли понад 4 тисячі солдатів. Згодом у 2006-му на місці бою встановлено пам'ятний знак. Кілька років поспіль цю подію згадують і у Коломиї. Цей бій відбувся між більшовицькими військами Михайла Муравйова та об'єднаними військами юнкерів 1-ї Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та 1-ї сотні новоствореного студентського курення. Перед студентами стояло завдання затримати наступ на Київ московських військ. В той час, як головні українські військові сили на чолі з Симоном Петлюрою вирушили на Київ придушити повстання на заводі «Арсенал». 300 молодих юнаків протистояли 4-тисячній вишколеній армії. Бій під Крутами став символом патріотизму і жертовності за незалежну Україну. Уже згодом тіла молодих людей перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Ця подія – трагедія і тріумф. Її порівнюють із давньогрецькими Фермопілами, де у 480 році до нашої ери 300 спартанців зупинили персів. Уже традиційним стало вшанування пам'яті загиблих під Крутами і у нашому місті. Щорічно захід організовує міський відділ освіти. Традиційно цей захід проводиться для учнівської молоді, для загалу коломийських мешканців, хто долучився до святкування цього, до пам'яті тих історичних подій, які мали місце. І, як правило, ми вже традиційно впродовж 3 років готує в цей захід школи. Цього року вечір пам'яті підготували учні та педагоги 3-ї школи. На захід запросили громадськість, учнів усіх коломийських навчальних закладів, представників влади. У школах були проведені окремо виховні години, були заходи по кожній школі, а в Народному домі ми проводимо загальний захід для всіх бажаючих відвідати і згадати ті трагічні хвилини нашої історії. За кілька тижнів після бою під Крутами Михайло Грушевський писав: «Недаремно пролилась кров українських інтелігентів та молоді, коли вона принесла духовне визволення від найтяжчого і найшкідливішого московського ярма – добровільного прийнятого духовного закріпачення».